чому особливість відпочинку у Словенії, якщо коротко? І от я прочитав там на вашому буклеті, Словенія – це світ здорової насолоди. Що мали на увазі автори цього слогана? Ну, перш за все, я хотів сказати, що Словенія – це дуже унікальна країна. Словенія – це країна, в якій переплітаються відразу Адріатика і Альпи, плато Крас і середньодунайська рівнина. Природа дуже щедро наділила цю країну сприятливими кліматичними умовами, унікальним ландшафтом, і це є свого роду рай для туриста. Словенія дуже добре розвиває медичний туризм. Тобто він в себе включає не тільки відпочинок, він в себе включає також реабілітацію і оздоровлення. Тобто на тих курортах, які розташовані на території Словенії, кожен турист може не тільки отримати насолоду від цих прекрасних кліматичних умов, але також пройти комплекс оздоровчих заходів, які сприятимуть покращенню здоров'я. Ось, ну, на території Словенії відомо 87 термальних джерел загальною кількістю. На їх основі, на їх базі розвинуті 15 відомих курортів, які щороку приймають понад сотні тисяч туристів з усього світу. Чи знайдете там місце і для українських подорожуючих, для українських туристів, які дбають про своє здоров'я? Звісно, для цього ми проводимо даний захід, для того, щоб більш детальніше ознайомити українського туриста з особливостями відпочинку у Словенії. Згідно статистики, ми бачимо, що для українця Словенія ще маловідома країна, але тенденція позитивна. Ми бачимо, що кількість бажаючих, кількість відпочиваючих щороку зростає, і ми сподіваємося, що ця кількість буде і надалі зростати.